День без машин щороку проводять у Брюсселі. Цього дня від 9 ранку до 7 години вечора у місті заборонений автомобільний рух. Нагодою покататися на велосипедах та роликах тепер скористалися тисячі мешканців Брюсселя. Також на вулицях можна було побачити рекордну кількість любителів їзди верхи. Для решти брюссельців впродовж дня безкоштовно працював громадський транспорт. За 11 років існування День без авто став міським святом. У парках Брюсселя провели фестивалі та конкурси, зокрема традиційний забіг офіціантів із пивними кухлями. Сісти за кермо цього дня дозволили лише інвалідам та лікарям із максимальною швидкістю пересування у 30 км за годину. Схожу акцію проводить і Київ. 22 вересня українська столиця розпочинає тиждень мобільності.